Всім доброго дня, пані та панове! Сьогодні ми з вами зіграємо в ігру під назвою Rise of the Tomb Raider. Yes, it is. В дитинстві ми всі познаємо мир вокруг. Курва. Ми вчимося, ми приспосабливаємо і постепенно втрачаємо способність. Ми дрочимо. Остальні, вони все. В гори не пойдуть ні за які гроші. Бати, я не розумію нахуй. Ти свої бали, веді жирну я. Підйом буде не із легких. Я не серйозно. Блять, підйом, блять, пиздец. Я знаю. Нахуй. Фу. Блять, не за що. Ку-2. Братишки, тут така графа, бля, що я пукнул на ніщо. Не, ну, весь я тільки подивив на це. І пануться, не? Єбать. Не, ну графон, бля, я не знаю, ну дивіть на це, просто дивіть на всю красу нахуй. Йопта! Йопта! Єбать! Що за це, бать? Сука, це життя! Гуляй! Ой, пробачте! Бати! І мені є себе! Йопта! Слишком опасно! Слишком опасно для такого жирного, як ти. Малышка, бля, сама все разрешает на. Уху! Блять, Спайдермен на. 1, 2, 3, go! Fuck this! Не, ну графика. Боже, яка вона чітка, блять. Тащуся від всяких ігор, блять. Особливо, коли від третього лиця граєш, бля. Я сі просто тащу. Я грибу, блять. Та ви що гоните, блять? Типа, це я управляю? Ніхуя, блять. Прижок нах! Уа-ха! Я, бля, чувака тягну за собі. А ну, держися, бот. Нахер мені її прив'язав, блядь. Аби я її тягну, що? Йопта! Я грибу, блядь. Десь щось. Бот. Знімайся, бот. Лара, бот, знімайся. Я їм. Я держу. Держу. Опа, лавина, бот. Все, ГГ, бот. Осе. Побіла, бот. Не шпотайся на. Drop the base, бот. Йопту, пута. Щось творить, бот. Йой-йой, мало щось звук. Бот, Не, знімайся. А де, бот? Джамп, баті! Знімайся, ну. Все, це вже відос. А що там жирним, бля? І у мене неділя мірані? Вічно череп болить від цих наушників. В папіних документах щось було про це. Сказано, що гробниця скрита в скалах над одним із забитих городів. Опа! Привіт! Потрясающе! Тащите, эй, тихо, шо там, я щось, блядь, тащите путь в гробницу пророка. Так, чинь, не, пак не туда! Блядь. Роз'ебашило её, короче. Бля, ниндзя черепашки. Ооо, ну не упасть, лодка, блядь! Ёпта. Ёпта! Лол. Не, ну скажите, ну, блядь, ну не топо. Я грибу. Куда? Жесть, бать. Я грибу. Бать, водися напила, я в шоці. Трохи водичка не заводить. Блять, бунаква нахуй. Краще з вами. Диви, бати, на голову. Я грибу, ти шо гониш? Бать. Та де, я не можу це грати. Диви, яка срака, чувак, бать. Шо це, бати? Я грибу, блять. Бля, хтось прийшов, чи то мені, бля, глюк. Сука! Глючить мене нахуй. Саркофаг пророка. Пізді, зараз там вона буде нахуй. Открывай. Привет! Где релик? Когда я пришла, там уже было пусто. Никакого тела и уж точно никакой реликвии. Ложись! Нихуя.
Опа, педр. Минус один, блядь. Педр. У-ху-ху. Хедшот. Туй мне бэби клаба. Чи проливом бота йде водичка, йопта. А деяка там музиця, блядь, я не можу нахуй. Короче, пацани, роликів у відосі, думаю, не буде, но все равно я їх буду дивити для сюжету, типу, мені цікаво нахуй. Лагерю. Так не йде, ну то що я винуватий, блядь? Вогинь треба. А, не показало, бля, як вона його розпалила нахуй. Все, вже замотила собі. Ебать, дорожиться лодка. О, лук як у старі добрі боти. Для вистріла бішумні. Пірям найшов, бать. Стріли Кіко. 11 стріл, ясно. Так, деревко треба забрати маленького. Для розпальчика. Там для лука всі діла, боти. Зараз мінус козя зроблено. Не бігай. Педро. Не здохло. Мінус. Бля, зараз і стріли просру так. Падай вниз. Боти! Пускайся. Ти що гониш собі, бля? Сніжок там м'яко, не переживай, нічого. Привіт. Стріли піднімай. Лол. Що таке? Опа. Помехи. Медвежонок банит. Что, медведя не убивает? Уклонение от удара. Побились мы, бан. Бани, барни. Минус? Да, минус. Бля. С них, короче, не может вставать, не дай бог. Да, треба пере... Шо, трен? Рубай его, боты. Ой, бал, боты! На! Тут минус ты зроблю зараз, дебил. Убилась мы дальше. Уклон. Плюшка, бат. Да, голыми руками его, бат. Почти. Лол. Медвежонок верни, бат. Без каких этих моментов дурных. Опа. Все, подрегенились небогато. Треба перья забрать. Перьянка, ловися. Шо тут? Опа, ящичек. Киевского князя. Как она здесь оказалась? Лепше не вдумовуватися. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ну, надіюся, коротше, що? Я думаю, що в Tomb Raider'і буде ще... В Tomb Raider'і буде ще... Зайчик! А, йопта. Просто стріли, не знаю, юзаю хоч куди, бо. Коротше, я думаю, в Tomb Raider'і буде мене ще лесплеї. Якщо вам ігрушка любиться, то, коротше, ставте лайки. Підписуйтесь на канал і чекайте нових... Летсплейчиків по цій грі. Я думаю, саме цікаве у нас буде ще впереду. Попереду, впереду, спереду, ззаді, ба. Ямакасе. Ямакасе. Гребеч. Грибочечки. Ещё грибочечки. Всё, я для стріл уже є. Так три забрав. Чотири вже, ба. Грибів. И оно мне все равно дает... Ясно. Побоище в гробнице, пророк. До побачення, бля. Не сегодня. Сяк. Бля, по привычке не то нажимаю. По привычке не то юзаю, понимаете? Так, ну короче. Ребятушки, бля. Еще потом поиграем. Все, давайте, пока. Let's play. Сохранить игру? В эти главное меню. Да. Еще будем, парни. Ищ.